Вітаю всіх глядачів «Потопік екрану». Ми продовжуємо розказувати вам про успішні громади нашого Волинського краю. Сьогодні ще одна громада буде в ефірі нашого телеканалу. Ну і, звісно, голова, який зробив її успішною, і про проекти, які вдалося реалізувати в цій громаді. Отож, Анатолій Климук, голова Луківської об'єднаної територіальної громади Турійського району Волинської області в нашій студії. Доброго дня, пане Анатолію. Доброго дня. Доброго дня, шановні глядачі. Ну, ось, бачите, не дарма підвела до того, все ж таки, говоримо про успішні громади. Я впевнена, що громада успішна, але ми пригадаємо, коли була утворена громада, скільки часу вашій, ну, новонародженій чи не новонародженій громаді вже нині? Луківська об'єднана територіальна громада створилася у 2017 році, і з 2018 року ми прийшли на прямі бюджетні відносини з державним бюджетом і стали самостійною, самодостатньою громадою Волинської області. Ну, ось змушена запитати, знаєте, не кожному дається легко той шлях об'єднання. У вас як пройшло ось об'єднання? І чи все було добровільно, легко і просто? Просто хто був таким, знаєте, рупором? Чи ви, як голова, навколо себе об'єднали тих людей, які захотіли об'єднатися? Тому що дехто тільки зараз об'єднується в зв'язку з виборами. А що у вас було? У нас теж цей процес йшов не легко. Справа в тому, що Луківська об'єднана громада була створена згідно перспективного плану, найперше, яке мала включити в себе сільські ради сусідніх районів. Відповідно, законодавство тоді ще не було настільки досконалим і створювалися ОТГ тільки в межах районів. До нас мали дійти Почапівська сільська рада Любомельського району, Зачернецька сільська рада теж Любомельського району, відповідно, навіть і деякі населені пункти, і, зокрема, Смідинська громада, Смідинська сільська рада. Починалися ці процеси ще у 2015 році. В 2015 році згоду не дали на доєднання, тільки дала Соменська сільська рада. Все-таки дякуючи Офісу реформ, консультантам, Юліт з Європою, Асоціації міст України, нам вдалося зібрати людей, вдалося зібрати команду. І у 2017 році ми почали цей процес. І, скажімо, до 18-го ми закінчили досить успішно. До нас доєдналися Соменська сільська рада і Мелянчівська сільська рада. Скільки маєте нині населення? Ось будемо зараз говорити поки що про формат, потім про доєднання після виборів обов'язково. Яка площа, яке населення зараз? У нас 12 тисяч кілометрів загальна площа. У нас населення складає 5200 осіб. Фактично до нас доєдналися, як я говорив, Соменська сільська рада і Мелянчівська сільська рада. Це 11 населених пунктів, комунальний опорний заклад з філіями в Новосілках і Мельяновичах. Фактично Новосілки тільки у 2019 році дали згоду на приєднання до Луківської об'єднаної територіальної громади. У цьому році вона у жовтні місяці вже ми будемо проходити спільні вибори. Будуть депутати до ОТГ обиратися і по цьому старостинському округу. Які проекти, от, пане Анатолію, вдалося реалізувати на цих 12 тисяч, на 12 кілометрах, так, протяжністю вашої громади? Тому що громада не є надто великою, правильно? От ми говоримо сьогодні в області, там, знаєте, є 27 тисяч, 22 після укрупнення, після виборів. Що вдалося реалізувати? І, зокрема, ось, навіть пригадаємо, яку суму інфраструктурної субвенції ви отримували? Тому що два роки у вас все ж таки було. Чи один рік ви отримали? Ми отримали два рази. Два рази. 18-19 рік були. У 2020 році все-таки в зв'язку з пандемією COVID-19 ми не отримали, хоча нам би хотілося бачити прозорі використання даних коштів, що саме, наприклад, на таку суму, десь вони були потрачені саме на ці заходи. Якщо тобто говорити, всі інфраструктурні субвенції, я пригадую, що це десь близько 2 мільярдів зі всієї України. 2 мільярди 100 мільйонів на всю Україну. Вони ділилися в залежності від кількості громад, які були створені. От, але куди пішли, ніхто не знає, правильно? Пане Анатолію, ну, куди пішли 2 мільярди гривень, правда? На сьогоднішній день, от якраз... З фонду 60-мільярдного, уявляєте так, собі? Так, сьогодні дійсно визначеності і звіту по даних коштах досі немає. А отримали перший раз ми 780 тисяч. Небагато. Отримали ми небагато, але визначилося, що першочергово нам треба створити достатні комунальні підприємства. У нас комунальне підприємство було створене, ми потратили дану субвенцію на купівлю спецтехніки для комунального підприємства. А саме ми купили фронтальний навантажувач на базі трактора МТЗ-82, а також спецтехніку до нього. Це подрібувач деревини, це плуг для очистки снігу, це механізм для розкидання піщано-солевих сумішей, це причеп.
Це косарка, яку необхідно нам утримувати дороги місцевого значення. І цей успішний проєкт ми завершили. На сьогодні ми маємо додаткові робочі місця, додаткові послуги надаємо населенню щодо вивезення сміття, по благоустрою, всього іншого, не залучаючи прибирання. Сіння трави і всього решти. Ви знаєте, змушена запитати, не кожна громада на Волині, тому що ми в цій студії обговорювали дуже багато громад, дуже. Не кожна громада може похвалитися власним комунальним підприємством. Чому ви спочатку от вибрали, що треба господарювати, треба мати чим, правильно? Тому що дехто їде позичати в сусідню громаду, в сільську раду сусідню, дехто має, знаєте, якого трактора, чи де посипати солі. Чому оцей момент був для вас стратегічним? Справа в тому, що ми не є районним центром. Колишнім районом так був Луківський район у свій час. Була досить потужна інфраструктура, були організації, які могли надавати певні послуги. І фактично, можливо, і не всі громади мають для того. Тому що якщо районні організації, наприклад, шляхово-експлуатаційне управління, інші комунальні, можливо, і працювати так, що просто на прямі договори виходити, заключати договір, отримувати певний спектр послуг. І, можливо, в цьому теж є правда, тому що не кожна громада дійсно може мати своє комунальне підприємство, але склалось так, що Луків є, ну, скажімо так, це містечко, це селище міського типу. У нас, крім того, є мережа водопроводів, мережа каналізацій. І нам просто необхідно було. Тим більше, що ми доєднали так досить розгалужену систему сільських доріг, які теж треба утримувати в певному в належному стані, хоча на сьогодні ще не всі дороги місцевого значення передані, хоча декларувалося, що вони будуть передані разом з фінансовим ресурсом на отримання доріг. На даний час поки що це призупинилося. От. Але чітко ми розуміли, що косіння трави, прибирання аварійних дерев, все інше нам треба буде робити своїми силами. От. І відповідно використовувати ще на опалення садочків, шкіл і інших комунальних закладів. І якщо говорити про те, що наймати у когось техніку у сусідніх громадах чи в районних дорожніх експлуатаційних управліннях чи інакших, ми будемо говорити, що все-таки кожен буде старатись прибрати свої, в першу чергу, свої необхідні дороги, які ведуть до медичних закладів, до шкіл, до садочків, а тільки в другу чергу нам. Ми зрозуміли, що ми маємо своє в будь-яку пору доби, будь-яку погоду ми можемо власними силами розчищати сніг, посипати, підтримувати належний порядок себе на громаді. Скільки людей там працює? На сьогоднішній день там працює всього 8 чоловік. Але є перспективи збільшувати? Ось після доєднання інших сільських рад є можливість збільшити комунальне підприємство, його ресурси? Є, але тут закладається багато речей в чому. Фактично, ми можемо надавати досить широкий спектр послуг із подрібнення деревини, і очистки, і перевезення. В планах, звичайно, би докупити щось з сільськогосподарського реманенту, з сільськогосподарської техніки, якісь лущильники, якісь дискові борони, щось таке, щоб надавати людям послуги на платній основі. Це збільшить конкурентоспроможності, відповідно, надходження до бюджету. Я от повернуся, ми зачепили з вами перший рік інфраструктурної субвенції. Я всім нашим глядачам, якщо ви нас увімкнули, нагадую, що ми говоримо про розвиток громад на Волині. Сьогодні голова Луківської громади, це Турійський район. Ми ось запитуємо, сидячи в Луцькій студії, про те, як господарюють в себе в громаді безпосередньо голови ОТГ. Що купили і що вдалося реалізувати за ще одні кошти, фактично, з цього траншу з державного бюджету? Значить, в наступному році ми теж отримали біля 800, майже 900 тисяч цієї субвенції. І було вирішено все-таки ці кошти нас потратити на ремонт і тепломодернізацію школи, садочка в селі Тупал Мельничівського старостинського округу. Був виготовлений проєкт, відповідно, з утеплення, заміни даху. Ми провели цей ремонт, повністю освоїли інфраструктурну субвенцію. Крім того, доклали своїх коштів майже 500 тисяч. Ми закінчили цей проєкт. Сьогодні ми маємо чудовий садочок в селі Тупали. Плануємо його перевести з нового року повністю на повний робочий день, тому що він скороченого перебування. А ми розуміємо, що батькам відводити дитину в садочок на 4 години, пізніше забирати дитину з садочку без харчування, без того, щоб дитина відпочила,
Ну, це недостатній рівень дошкільної освіти. Так що ми плануємо все-таки з нового року відкрити повне перебування садочок. Ми маємо ще садочок у селі Годовичі, маємо прекрасний садочок, прекрасний колектив на 160 дошкільнят в селищі Луків. Дуже потужний колектив, надзвичайно хороші, дають підготовку дошкільну, приймають участь у художніх заходах, є на виступах, сценах районних, обласних. Ну, це досить перспективно. І ми мусимо зробити, ми зробили цю інвестицію, вважаю, вона є вдалою, тому що, ну, фактично там три села, які не мають люди можливості отримати якісь культурні, чи освітні, чи інші послуги. Там сьогодні можна фактично збиратися, зробити світлицю, там можна сьогодні проводити заходи, там сьогодні можна проводити вибори і інші речі, зустрічі з громадянами відповідно. Ми зробили все ж таки, там же внутрішні туалети облаштували, підготували кімнати для харчування, які можуть бути зроблені. І чекаємо, ну, є одна така річ, яка є досить... Ну, кожна мама хоче, щоб садочок був в її дворі. Відповідно, ми розуміємо, якщо мати 10 сіл Старостинського округу, ну, надамо там 8, з довезенням дітей. Ми готові надавати шкільний автобус для довезення до шкільнят, все. Але ось це таке небажання дітей віддати в інше село, тому що ніби ми, автобус буде їхати через трасу М-07. На сьогоднішній день ми успішно довозимо діточок з Сомена, з Відутів, які теж перетинають трасу М-07. І немає жодних проблем. Автобус спеціально обладнаний. Ми минулому році теж отримали автобус для шкільний автобус за президентською програмою. От, по співфінансуванню 30% з нашого бюджету і 70% державного бюджету. В цьому році ми плануємо закупити ще один автобус, який піде саме на Старостинський округ Мельяновичівський, аби забезпечити належне і вчасне довезення дітей і дошкільнят до закладів освіти. Які ще проекти вдалося реалізувати? Ось, окрім навіть цієї інфраструктурної субвенції, яка пішла і на освіту, і безпосередньо на комунальне підприємство, от що ще такого вдалося реалізувати за ці два роки, ну, поки існує громада? Нам вдалося покращити відпочинкову зону біля озера Сомен. А це нам... правда ось ця історія про ваше озеро? Так, знаєте, коли ви говорите про відпочинкову зону, то всі, хто знає це озеро, то всі десь чули якусь історію. Ну, от я вас так зразу, знаєте, як така хвилинка реклами. Це правда чи ні? Легенда цього озера? Легенда в кожній легенді є частина правди. Звичайно, що Суми є на Суминському озеру, це безперечно правда. І це правда. І те, що воно таке глибоке, це теж правда. І ще воно глибоке понад 50 метрів, в деяких місцях 54-56, це теж правда. І те, що воно красиве, і така окраса красиве. Волинського краю, це теж правда. Надзвичайно красиве, прекрасна вода. Цілюще, має... до речі, я чула, що цілюще і дуже багато їдуть саме лікуватися в Соминське озеро. Звичайно, у нас не така інфраструктура, як на Світязі. Але з другої сторони, все-таки це дає можливість нам на сьогоднішній день трошки зберегти її в такому стані, озеро в такому якуні. На сьогодні вже починається трошки розбудова інфраструктури. Є деякі заклади, які приймають людей. Прикро, що не всі на сьогоднішній день ще повністю здані в експлуатацію, хоча ведуть деяку діяльність щодо сільського туризму, щодо зеленого туризму. От. То як облаштували територію ось навколо озера? Це був спільний проєкт, це із ініціативи місцевих громад. Ми закупили повністю обладнання, мешканці допомогли облаштувати бесідки для людей, відпочинкову зону, роздягалки. В планах в нас ще, і це зі сторони так званого, ми говоримо, Соминського пляжу, урочище Попове. Але ще хотілося би от на тому, як ми називаємо, Луківський пляж, Великий пляж, де всі є. Нам би теж хотілося, ми в цьому році... А там пісок у вас? Так. На пляжі, пісок. Ми в цьому році вже закупили огорожу, ми мріємо зробити і хочемо. І я думаю, в цьому році вже ми зробимо міні-футбольне поле для пляжного футболу, міні-футболу. Дуже ініціативний сільський староста там у нас, Іван Сергійович Сусь. Ну, от дійсно вміє залучити і громадських, вміє залучити ініціативних людей саме до таких проєктів. Він надзвичайно переживає за це озеро, це його, ну, він місцевий, він з дитинства на тому озері. І він все робить, щоб це озеро і зберегти, і в той же час покращити інфраструктуру біля озера, відпочинкову зону, аби залучити додатково відпочивальники. Відповідно, це якісь кошти будуть до місцевого бюджету, тому що хтось щось продасть, хтось запропонує свої послуги.
Ну, я вважаю, це дуже позитивним на сьогоднішній день. Люди готові долучатися? От ви сказали, там люди і бесідки десь ремонтують. От нині, от такий період, коли дуже багато якихось на умовах співфінансування люди йдуть в проекти. Ваша громада ініціативна з мешканців? Ну, наша громада, як і вся Україна, є і такі, і такі. І якщо нам сьогодні багато здається зробити на деяких старостинських округах, на одних більше, правда, на одних менше. Відповідно, на депутатських округах так само. Є дуже теж хороші депутати. Ми в цьому році, я не буду говорити там суми, але ми закупили спортивні майданчики, невеличкі, дитячі, майже у кожній населеній пункті. В кожному населеному пункті є спортивні майданчики. І наша ініціатива була така. Ми закупляємо матеріали, ми закупляємо обладнання, монтаж належить до тих, хто хоче це мати. Тоді люди і збереження за тими, хто хоче це берегти. Так, вони розуміють, що це їх праця, вони розуміють, що це для їх дітей, вони розуміють, що це наша спільна власність, що його треба берегти. На цьому є позитив. Дивіться, що залишається незавершеним? Ось багато таких моментів в нашому інтерв'ю прозвучало. Ми це зробимо, ми це закінчимо, ми про це мріємо і обов'язково це доведемо до кінця. Які проекти грандіозні залишаються в перспективі громади? Ну, давайте ще вернемося кілька слів просто до того, що було ще зроблено. Сьогодні за кошти Світового банку у нас йде добудова амбулаторії. Продовжили трошечки термін дії, я думаю, на початок жовтня до листопада. Ну, на сьогоднішній день амбулаторія зведена, ведуться монтажні роботи по кроковій системі, по перекриттю, вставлені вікна. Ну, це великим плюсом для нашої громади, тому що у нас фактично колись була районна лікарня номер 2 в СМТ Луків, було 100 ліжкомісць. Ну, але були такі процеси, ми пам'ятаємо, коли і в нас світло було по 4 години на добу. Відповідно, люди не лікувалися, історії хворіб не писалися. Фінансування припинилося, і сьогодні декілька років, от вже ми фактично почали це будівництво, воно триває у нас по нашому проєкту вже третій рік, а тільки в цьому році ми дістали відповідне фінансування і можемо дійсно говорити, що це діє і що в цьому році амбулаторія буде збудована. Ну, добудова нових класних приміщень, я думаю, ваші вже в нас були кореспонденти, дещо дивилися. Звичайно, добудова 12 класів і двох спеціалізованих лабораторій для Луківської комунального, для Луківського комунального опорного школи ліцей – це супер. Це теж за ці два роки? Це фактично. Теж на протязі, ну, фактично почалось будівництво в 18-му році, 18-й, 19-й, 20-й рік. І в цьому році ми здаємо повністю в експлуатацію. Були деякі затримки з доставкою підйомника спеціалізовано, що пізніше дійшли, і ми мусили переробляти проєкт в частині саме інклюзивності доступу дітей з особливими потребами. От, то з цим були трошечки затримки, але школа є, школа функціонуватиме. І я вважаю, це, ну, досягнення. Це досягненням всього нашого колективу, тому що дехто з депутатів говорить, ой, ви знаєте, а от у мене на окрузі не побудували дорогу, мене не поставили десь ліхтаря, чекайте. Але давайте визнаємося з пріоритетами. Освітній простір, діти, ви створюємо освітній простір, інфраструктура, не інфраструктура, а освітня субвенція йде за школярам. Чим більше ми залучимо школярів до себе на навчальні заклади, тим будемо мати більшу освітню субвенцію. Ну і діти – це майбутнє. Так що у нас такі пріоритети виставлені – дошкільна, шкільна освіта, забезпечення новоосвітнього простору. І якщо плавно перейти до проблем, які ще в нас є в громаді, і нам би хотілося їх реалізувати, це, звичайно ж, розвиток спорту. Прикро, але фактично школа в нас 1959 року забудови, будинок культури. Ми своїми силами відремонтували вже майже понад 2 мільйони, частково в капітальний ремонт було вкладено і поточні ремонти. Але відсутність спортзалу на території ОТГ є проблемою. Нами вже... Саме критого спортзалу, так? Саме критого. Ну, чесно кажучи, і відкритого, тому що класні приміщення збудовані біля школи, і вони розташувалися саме на спортивних майданчиках. Але вже в цьому році нами зроблена кошторисна документація, пройдена експертиза, виділені кошти соцекономрозвитку. Наші посприяв депутат, так, за однозначно, кошти соцеконому? Однозначно. Тут якраз хочеться добрим словом задати В'ячеслава Рубльова, який дійсно, ну, скажімо так, відвідує нашу громаду постійно, він в курсі справ, які робляться, він в курсі справ, якими стикається громада.
Приємно, що відвідує, приємно, що ми маємо підтримку. І в цьому році, вже от зараз середина вересня, я думаю, 9-10 числа в нас тендер проходить, управління капітального будівництва проводить. І в цьому році вже ми будемо мати мультифункціональний спортивний майданчик з штучним покриттям біля школи. Якого розміру буде майданчик і що ви там бачите? Чи можуть бути змагання Луківської ОТГ вже в майбутньому? Чи зміні футболу? Звичайно, можуть. Це масштаб якраз поле з мініфутболу, там 42x24, штучне покриття, огорожа відповідно, вже за свої кошти, якщо не були, ми зробимо ліхтарі, все ж таки, у нас є вже досвід, ми можемо купити, не розбираючи, або сонячні батареї, ну, скажімо так, діти будуть займатися максимум до 10 години вечора, відповідно, за час того, коли наберуть на себе акумулятори, за 3-4 години ще буде освітлення. Звичайно, у нас на хорошому рівні так спорт, скажімо, хоча і недостатньо майданчиків, немає спортзалу, але наші команди з мініфутболу займають призові позиції не тільки в районі, але й в області. Учасники нашого футбольного клубу Луків приймали, зараз коронавірус, ми навіть виїжджали до Польщі на цікаві досить змагання, були призерами таких змагань, і я думаю, що все-таки це дасть серйозний поштовх будівництву такого майданчика і для школярів, і для громади, і для громадськості. Ви знаєте, маємо не так багато часу на завершення, і ще би все-таки запитати, знаєте, розвиток громади – це гроші, 100%, це надходження до бюджету, і це, знову ж таки, податки, це акциз, який ось, не знаю, заберуть його, не заберуть, від 2021 року. Яка ваша думка? От щоб громада жила, виживала, будувала, правильно, от все те, що ви говорите, так, що має залишатися на місцевому бюджеті, що ми маємо віддавати? Розумієте, тут ситуація складається таким чином. Якщо говорити про такі громади, як наші, все ж таки основним наповнювачем це є земельний податок, це оренда паїв. Були часи, і на сьогоднішній день не всі землі передані повністю у комунальну власність громад. Поза межами? Поза межами населених пунктів. Справа в тому, що ними розпоряджалися і Держгеокадастр, і державні адміністрації. Проблема є з тими, що люди ще до сих пір не виробили свої повністю документи належним чином. Вони є правильними так звані червоні сертифікати. Інколи є безпристойне кадастрового номеру. А відповідно, повністю реалізувати всі земельні відносини, ми вже замовили проєкт, ми повністю проводимо інвентаризацію земельних ділянок. У нас були вже повністю аерофотозйомка зроблена, тепер йде оцифрування даних проєктів. Ми хочемо повністю все землі вивести на білий папір, де будемо бачити, хто займається, чим займається, скільки займається. І зрозуміло, інколи це будуть і надходження, так, прозорі це будуть надходження. От ми проводили, вже навіть проводили аукціоні, тільки не з продажу, а на, ну і з продажу ми теж проводили аукціони, але ми проводили аукціони з продажу права оренди на 8 років. Ну, є землі, які, скажімо так, не використовувалися як сільськогосподарські на протязі десятків років. Вони є залісненими, вони є заболоченими. На сьогоднішній день людині приватні руки віддати для ведення окремого селянського господарства таку земельну ділянку, люди і не хочуть таких земель. Що окрім цього, пане Анатолію, окрім земельного податку, як ви бачите, ми все розвиток так, децентралізації? ПДФО однозначно, що ми говоримо, 60% повинні лишитися місцевого бюджету. Нам би, звичайно, хотілося, щоб і акциз ще деякий час лишився втримати. Ну, це є суттєвою допомогою, а саме вирішенні дорожньої інфраструктури. Якщо ці кошти будуть формувати дорожній фонд і пізніше передаватись нам, ну, ми думаємо, що це затягнеться тільки з передачею доріг, це затягується, вже обіцяли зробити до 19-го року, 1 вересня, минає 20-й рік, а фактично немає ні передачі доріг, ні чітко визначеного системи розрахунку, скільки, як і чого ми отримаємо на утримання цих доріг. Відповідно, ще якийсь час би було правильним лишити саме ці акцизні збори. Ну, на завершення поговоримо про вибори, тому що 25-го до вас доєднається вже майбутнє якісь громади. Наскільки ви збільшитеся в своїй площі? Це, як бачите, це розвиток громади? Доєднається там біля 5000 квадратних кілометрів. В нас доєднується Новосілківська громада, Новосілківська сільська рада. Це в межах тисячі виборців, тисячу жителів, виборців значно менше буде. Збільшиться, хоча, от знову ж таки, цей процес децентралізації, можливо, його треба було ввести більш з економічної точки зору, чим з добровільності. Коли створювалися перші перспективні плани, все ж таки йшов, ну, не скажемо, не зовсім досконале, але йшов обрахунок
приблизних бюджетів. На сьогоднішній день, доєднуючи Новосілківську раду, все ж таки ми бачимо, що вже в цьому році ми не отримали інфраструктурної субвенції, в наступному тим більше ми її не отримаємо, я думаю. От. І це є такі, німечки просідають місцеві бюджети, хоча доєднувати на себе треба і території, а відповідно і проблеми певних громад, і дороги, і утримання садочків, і всього іншого. Але ми оптимістично дивимося в майбутнє, думаємо, що наша громада буде спроможною, дієвою. Хоча, на мою думку, все-таки перспектива об'єднання таких невеличких громад стоїть і надалі. Єдине, що треба зорієнтуватися, де їх залишити, де це дійсно необхідно людей, аби людина мала наближення послуги саме до місця свого проживання, а не їздила за 40 кілометрів, бо це ну, нерентабельно, нереально і якийсь обтяжливо. Якийсь СНАП місцевий ще так попереду в плані? Однозначно, ми, дякуючи тому, що ми добудували шкільні приміщення, ми маємо розмістити можливість учнів всі в одному приміщенні. Ми плануємо все-таки у тій школі, що була в центрі, це колишній райком. Угу. От ми хочемо там, сьогодні ми розміщаємо кілька класів школи мистецтв, яку ми теж створили на останніх три років. Займається на сьогоднішній день 63 учня позашкільною освітою. Це фортепіано, скрипка, це гітара, це танцювальні колективи, це образотворче мистецтво. Ну, і ми там плануємо в наступному, з 20-го року, починати все-таки проект і створювати свій ЦНАП. На завершення можу запитати, яка місія ваша в створенні цієї великої громади, от яка доєднає, так? Ну, не знаю, наскільки буде вона велика в розмірах і масштабах, але яка ваша мета і місія на завершення, пане Анатолію? Ну, моя мета – зробити громаду такою, щоб спільними зусиллями, щоб вдалося зробити так, щоб наші діти жили самодостатньо, наші мешканці отримували максимум послуг на території громади і не шукали хліба чи легкого, чи не дуже за кордоном, а могли працювати в громаді, могли отримати достойну заробітну плату на робочих місцях. Для того треба зробити конкурентно спроможне середовище, яке дасть можливість займатися і одноосібникам, і великим фермерам, і переробній промисловості. І ну, все ж таки я бачу збільшення надходжень до бюджетів всіх рівнів – це збільшення валового внутрішнього продукту. Без виробництва, без переробки, без робочої сили, без легальних робочих місць Україна не має майбутнього. І де б ми не шукали допомоги фінансової, тимчасової, екстреної, ми повинні розраховувати на власні сили і створити відповідне середовище у кожній громаді, в кожному населеному пункті, відповідно в державі. Дякую за такі рекомендації, як розвиватиметься Україна в цілому. Від Анатолія Климука, він голова Луківської ОТГ Турійського району. Дякую, що були з нами і поділилися думками і перспективами на майбутнє. Дякую. Дякую вам, всього доброго, всіх гаразів, шановні слухачі, шановні глядачі. Ну, а ми не перемикаємо телеканал «Аверс» і обов'язково побачимося далі, отож бережіть себе і на все добре.